Вітаю тебе, Аня. Вітаю тебе у проєкті Go to Podcast. Ми з тобою сьогодні записуємося в Латі студія. Це студія в 3-му районі Відні. Дякую, що ти прийшла до нас в гості. І сьогодні ми з тобою поспілкуємося про енергію. Ти як лікар, біокоучинг, якщо можна так назвати, так? Зможеш дати сьогодні нам поради про те, де ми можемо взяти ще більше енергії і що дуже сильно впливає на наш стан і що дуже сильно впливає на те, щоб цю енергію в нашого організму забрати. Поспілкуємось? Привіт, дякую за запрошення. Залюбки поспілкуємось. Короткий інтродакшн про себе. Розкажи, будь ласка. Привіт, я Анна Мариненко. Я лікар з внутрішньої медицини. І зараз проживаю та працюю в Австрії і допомагаю людям почувати себе енергійно та здоровим. Чи правильно я розумію, що це саме напрямок називається в Австрії тут біохакінг і взагалі в цілому світі біохакінг, вірно? Можна сказати, що це біохакінг. Загалом біохакінг – це така більш сучасна назва. Раніше це називали, на мою думку, здоровий спосіб життя, типу як ЗОЖ раніше було, але можна і так сказати. Скажи, будь ласка, а чому ти відійшла від традиційної медицини, умовно кажучи, пішла саме у напрямок біохакінгу? По-перше, в медицині мені завжди не вистачало часу на людину. Загалом, коли люди приходять до лікаря, вони приходять з якоюсь проблемою. І загалом система медична працює так, що у людини якась ситуація, її треба вирішити, вона все вирішилось, аналізи прийшли в норму, чи стан нормалізувався, йди до побачення. І далі, що з твоїм здоров'ям відбувається, залежить від тебе. В біохакінгу і в тому напрямку, в якому я працюю, трохи інакше. Тому що я намагаюся людину навчити тому, що взагалі відбувається, чому це сталося. Якщо це можливо, ми шукаємо причини. І я вчу людину саму розуміти, що з нею відбувається, і як привести свій організм знову до балансу. Використовуємо різні методи, в тому числі загалом аналіз себе, що відбувається. Є наукові дослідження, які використовуємо, різні застосунки, гаджети для того, щоб себе краще почуватися, та вітаміни і так далі. Супер. Давай пояснимо все ж таки, що таке біохакінг і чим він відрізняється від того ж самого ЗОЖу. Ти коротко сказала, але в цілому це те ж саме? Чи ще туди, умовно кажучи, до того біохакінгу додали ще якісь знання медицини, як ти сказала, гаджети? Так. Можна сказати, що це схоже на здоровий спосіб життя. Це, в принципі, так і є. Але в біохакінгу і те, що мені подобається, те, що ми не орієнтуємося на якусь середньостатистичну норму, на те, що, добре, аналізи в референсі, а як я себе почуваю, це не так вже, це важливо, але наче всі себе почувають втомленими, чи всі хочуть спати і так далі. Але в цьому підході ми намагаємося, щоб у людини був не просто сон, а щоб був сон, який справді відновлює. Щоб не просто вона була продуктивною, а продуктивною протягом дня чи того періоду, який людині потрібно. А біохакінг, з твоїх слів, я приблизно зрозумів, і так, як мені там сказав Gemini чи ChatGPT, що це трошки більше, ніж терапевт. Це коли, правильно сказати, коуч чи консультант? Да? Можна так сказати. Да, консультант більш з терапевтичним знанням, взагалі з медицинською освітою, занурюється в твою проблему і, по-перше, шукає причину того, потім підкріплюється все це медичною освітою і вже дає тобі якісь конкретні поради, щоб спрацювати там ніж там вже конкретно по якихось там проблемам. Чи вірно зрозумів, чи ні? Це ти зараз пояснив так, як я працюю. Тому є люди, які кажуть, чи вони справді займаються, можна сказати, біохакінг, здоровим способом життя, не маючи освіти спеціальної. Для цього не потрібно мати освіту. А те, що ти зараз сказав, це справді те, що допомагає мені в тому, щоб зрозуміти проблему та так, як допомогти людині максимально не тільки відчувати себе гарно і повною силою, і гарно спати і так далі, але і щоб превентувати, тобто не допустити. Загалом в медицині цей напрямок лікарі не люблять дуже мої колеги, назву загалом біохакінг, тому що, як це можна хакнути здоров'я? Що це таке? Такого не існує, але є інші терміни.
І коли я спілкуюся з колегами, я більше кажу, що я працюю в напрямку превентивної медицини, тобто медицини профілактики, яка не допускає хворобу. Чому в лікарнях ми ніколи не почуємо таку пораду від традиційного терапевта: вам треба хакнути ваше здоров'я, вам потрібно поспілкуватися з коучем чи з менеджером зі здоров'я, який вам щось порадить перед тим, як прийти до мене. Чому? Навіть якщо це державна лікарня, не приватна. Ми всі розуміємо, що в приватній лікарні в тобі зацікавлені максимально, щоб привести по всіх лікарях. Але якщо це державна, і взагалі чому лікар так не скаже? Я думаю, що загалом та лікарі і мають говорити так, щоб не допустити. Наприклад, нещодавно я була у лікаря, він мені сказав: у вас підвищений холестерин. Я то знаю, чого в мене підвищений був холестерин в той час. Вона мені сказала: приймай, вона сказала так: вам не треба вживати так багато м'яса. Я кажу: я м'яса не їм. Вона каже: ось вам листочок з рекомендаціями по харчуванню, слідкуйте. Я прочитала листочок, я кажу: у мене все добре, і я думала, що я, можливо, щось новеньке почую. І це не те, що медицина погана, так? Але просто, що підхід більш стандартний, і він не шукає щось інше. І, в принципі, все, що там було на листочку написано, воно мені нічого не сказало, тому що більшість того, що є в медицині, сучасні знання, я їх і так використовую. І повертаючись до того, чому загалом в лікарні тому цього немає, так? Тому що загалом, якщо брати систему, то система медична так працює. І, на жаль, вона не налаштована на індивідуальний підхід до здоров'я. Тобто воно частково все ж таки є. Сподіваюся, що мене не будуть мої колеги-лікарі сварити, так? Але все ж таки загалом часу просто на це не виділено, щоб з людиною сісти і поговорити, допомогти їй зрозуміти, як вона справді може покращити свій сон, що є есенціальним, дуже важливим для того, щоб себе гарно почувати, чи що саме конкретно їй треба зробити, щоб їсти більше овочів. От не звикла людина їсти овочі, наприклад, і в сім'ї так не прийнято, немає ніякого прикладу. Звісно, є інтернет і так далі, але як саме конкретні цій людині застосувати ці рекомендації? І через те є і люди, як я, які глибоко намагаються зрозуміти ситуацію та якби цілісно допомогти і скласти якісь кроки. Супер. Але все одно з тобою я б хотів поспілкуватися суто про енергію. Тому що зараз є така історія, що людям не вистачає енергії, тому що я прокинувся, в мене вже нема енергії, я ще не почав працювати, в мене вже нема енергії. Чому така історія відбувається зараз в нашому світі? Люди стали слабішими? Чи світ став більш вимогливішим? В чому проблема? Ти як лікар, ти як консультант. Ти як консультант зі здоров'я, поясни, в чому справа? Тому що я особисто не довіряю просто коучам, які мені скажуть: тобі хакнути треба здоров'я. Я кажу: ти лікар? Ні, до побачення. Ти лікар? Слухаю вас, уважно слухаю вас. В чому справа? Насправді, і справді світ став набагато вимогливішим. І загалом люди, які живуть в містах, та навіть, в принципі, і ті, хто і не в містах живуть, в нас всіх є якийсь порядок того, що ми маємо робити в житті, що в нас має бути. Є якийсь мінімальний фінансовий рівень, який кожній людині треба намагатись утримати, якщо брати середньостатистичну людину. І окрім того, що в нас у всіх є робота, що в нас у всіх є якісь турботи про свою сім'ю, про себе, окрім того, є ще багато інформації. І я думаю, що одна з причин того, що люди більше втомлюються, це через те, що вони консумують, вживають багато інформації. Це одна з таких причин. І наш мозок, навіть в той час, коли ми маємо відпочивати, він постійно оброблює інформацію. Як зазвичай люди, які до мене приходять, як вони відпочивають.
закінчився робочий день, що ти робиш? Ну, добре, щось таке зробили, наприклад, приготували їжу для родини, чи щось таке особливе, дуже важливо. І далі що? Ми чи дивимося телевізор, чи ми дивимося соціальні мережі, чи якісь серіали і так далі. Тобто весь час приходить якась інформація і нема часу на відпочинок. Далі це все додатково стимулюється тим, що у людей багато стресу і напруження через порівняння соціальне, через якісь стандарти, які ми маємо відповідати. Так? Це типу, він виглядає в соціальних мережах, чи вона виглядає так, а я не така. І тут якесь таке відчуття невпевненості, таке подібне, і починаються оці нерви, копання, і воно все починає з'їдати твою енергію. Все вірно ми зрозуміли? Це одна з причин, яку я бачу теж дуже часто. І я думаю, що ще одна з причин – це дуже багато вибору. І я писала про це колись, є так, називається decision fatigue. Це втома від того, що ми постійно приймаємо багато рішень. Тобто протягом дня нашого мозку треба вирішити дуже багато питань. Ми заходимо в магазин і ми бачимо не 2 види хлібу, наприклад, а ми бачимо 20 чи 30, і нам треба зрозуміти. Це добре, якщо ти такий цілеспрямована людина і вже точно знаєш, яка фірма тобі треба. Але зазвичай так не відбувається. І ми витрачаємо багато часу просто, щоб обрати якийсь звичайний продукт. І через те, що багато факторів ми десь прочитали. Добре, для когось дріжджі погано, для когось ми шукаємо глютен. Хтось шукає ще якусь спеціальну муку. Не знаходимо. Добре, йдемо шукати іншу полку. Тобто, і це лише один з прикладів. І через то одна з таких причин, і цей весь стрес, моя теорія того, що чому взагалі все з здоров'ям не так вже й добре у багатьох людей, через те, що цей стрес, він провокує мікрозапалення. І оце запалення в організмі, воно провокує різні захворювання. Чи дисбаланс в організмі. Гірше засвоюються поживні речовини, як наслідок порушується мікробіом кишківника, і далі це впливає на стан нашого мозку через те, що є прямий зв'язок там з мікробіомом кишківника та мозком, наприклад, нашим настроєм. І воно все взаємосв'язане. І через те, що, наприклад, їжа гарно не засвоюється, виникають дефіцити по різним вітамінам та мінералам. І це такий замкнутий круг, і тому треба до кожної людини підходити цілісно і казати, що глобально у всіх менше енергії через те, що це дуже було поверхневим, але загалом тенденція така, в принципі, є. І так. Тобто, якщо змінити, виходячи з твоїх слів, спосіб життя зараз, от, наприклад, нема в мене такого вибору зараз, да? Тобто я себе ставлю в такі рамки, все, я йду за планом, я цілеспрямована людина, я свій план проробляю до дрібниць. Наприклад, я йду на потяг, я не обираю, чи поїду я на ОйББ чи Весбан, я не обираю, чи поїду я Шнельбан або Убан, я конкретно оберу якийсь конкретний шлях, потім я зайду в якийсь супермаркет, я конкретно візьму бурек з картоплею, тому що це моя улюблена штука. Бурек з картоплею. Я не буду обирати там чи з сиром, чи з якимись там ще штучками, не буду обирати якісь там батончики, а конкретно цілеспрямовано, і в мене немає моменту для вибору, і мозок в цей час менше напружується. Тобто, я до чого веду, що цілеспрямована людина, яка проробила всі свої дії наперед, вона буде мати більше енергії, ніж та людина, яка, я зараз вийду, щось оберу. А що мені обрати? Зайду в магазин і щось оберу. А що мені обрати? І починаєш обирати. Ну, дивись, ми знаємо приклад деяких людей. Одна з найпопулярніших прикладів – це Стів Джобс, який носив весь час одного і того ж кольорового одяг. І чорна сорочка, чорна футболка, джинси, все. Так, ми не кажемо, що він був дорогий і теж гарний і так далі. Він теж якийсь час приділив тому, щоб це обрати. Але, як ми знаємо, він не витрачав час зранку на те, щоб обрати собі одяг. І
люди, які, звісно, що ми не можемо спланувати життя повністю. Ми не в ідеальному світі, немає зовсім ніяких ідеальних людей, тому це абсолютно нормально. Лише тим, що якщо ми можемо якусь частину життя налаштувати так, щоб зберегти собі цю когнітивну енергію, тому що коли ми менше вибираємо і витрачаємо час на продумування чогось, ми зберігаємо цю енергію на щось інше. Але треба розуміти, на що тобі це все треба. Можливо, для тебе це задоволення, наприклад, піти в магазин і обрати якусь сорочку, і тобі подобається цей процес. Ну, нащо тоді позбавляти себе цього задоволення і піти себе якесь нове плаття чи щось таке обрати. Але з іншого боку, є якісь речі, які, наприклад, для мене є пріоритетом в житті. І я знаю, що можу обрати, чи щось зробити, піти в магазин, витратити час і обрати якісь продукти, чи я можу ці півгодини чи години присвятити, наприклад, читанню, чи якомусь, чи новому клієнту, чи ще чомусь, що для мене зараз в моменті важливо. І мені просто привезуть доставку, і той список продуктів, що я завжди замовляю додому, буде в мене вдома, наприклад. Тобто все одно приходимо ще план і самовідчуття, де тобі подобається, ти сам обираєш, і сама людина повинна обрати, де цей саме баланс, енергія, вибор і таке подібне. Так, звісно. Але для того, щоб це відчувати, щоб це зрозуміти, треба себе відчувати. Це теж одна з проблем. Не дуже я люблю слово проблема, але такий, можна сказати, виклик зараз, тому що знову ж таки, дуже багато чинників, які забирають увагу. І одна з найцінніших валют сучасності, на мою думку, це увага. Тобто, де увага людини, там будуть гроші, як у бізнесі. Так? Якщо вже хтось звернув на тебе увагу, хтось з тебе працює, то, значить, воно якось працює на збагачення того напрямку. І всі борються за увагу людини. Тому від того, що відбувається в нашому тілі, від чого нам добре, від чого нам погано, ми часто це не помічаємо. Через те, що ми постійно десь в якомусь процесі, соціальні мережі, якісь події, щось, ми їдемо повсюду реклама. Тобто, от так от жити в сучасному житті, це значить все ж таки бути далі від себе. Тому одна з моїх напрямків, я вчу свідомому відчуттю свого тіла, того, що відбувається. На твою думку, що найбільше зараз у сучасному світі забирає енергії? Знову ж таки, те, що я сказала, якщо пройтись так по пунктам. Разом так зробити самері таке, то соціальні мережі. Так, соціальні мережі, багатозадачність. Так. Це мікрорішення кожного дня, це намагання слідкувати якимось соціальним стандартам та бути в ногу з оточенням і тим самим жертвувати чимось важливим. Правильним харчуванням, сном, відпочинком, часом на відновлення. Окей. Цим поговорили про те, що забирає. А давай поговоримо, що додає, на твою думку, енергії людям, щоб вони могли працювати і жити наповнено, наскільки це можливо. Думаю, далеко ходити не треба, можна починати з бази. Це сон, це правильне харчування, білок. Дуже багато людей вживають мало білку. І незважаючи на те, що мають бути баланс в їжі в тому числі, але є така тенденція до перекосу. Все ж таки вуглеводи чи сховані жири в їжі, тому це харчування. Що ще додає енергії? Гарні емоції і все, що пов'язано з тим. Це оточення, наше ставлення до світу, до того, що відбувається, до проблем, які зустрічаються в житті. Більше людей рятуються швидкою енергією. Це кава, цукор. Це дійсно так? І як воно працює, і як воно потім впливає на твій організм? Можна сказати, що це такі
швидкі помічники в сучасному світі. Я думаю, що від цього в принципі, ніяк не уникнути. І, в принципі, я б не стала демонізувати ні каву, ні солодощі, але треба розуміти, як це впливає на тебе чи на кожну конкретну людину, тому що всі по-різному себе відчувають, так? І, наприклад, якщо говорити про каву, то є дослідження, які показують, що там до 400 мг, це максимум 3-4 чашки кави на день, можуть принести для здоров'я багато користі, тобто профілактика Альцгеймера і загалом зниження запалення. Але з іншого боку, ця доза дуже середньостатистична. Це як референси в лабораторних показниках. Тому в функціональній медицині ми ніколи не орієнтуємося на ці референси. Тому, знову ж, це таке індивідуальне питання. І треба розуміти, як працює кава, тому що кофеїн, він блокує аденозин. Це така речовина, яка посилає мозку сигнал: зараз я втомлений. І коли ми відчуваємо себе втомленими і п'ємо каву для того, щоб почувати себе більш енергійними, то ми не позбавляємося цієї втоми. Ми просто блокуємо сигнал до мозку, нормальний фізіологічний сигнал, що, можливо, зараз треба відпочити. Можливо, було б краще в цей час піти 20 хвилин поспати. Звісно, що це не завжди можливо. Я люблю каву, я її п'ю майже кожного дня, але це для мене більше як ритуал зранку випити кави. І, в принципі, на цьому майже завжди і обмежиться. Буває так, що люди приходять і кажуть, що вони декілька разів на день перекусують. Кава з солодощами. Для когось кава без солодощів – це не кава. Для когось кава без молока – це не кава. І треба розуміти, як воно працює. І як ми можемо зрозуміти, як воно працює? Ну, наприклад, для нас, наприклад, для мене це може бути маркер того, що окей, це працює. Якщо я випив кави, якщо я з'їв якусь цукерку разом з кавою, вона мене трошки підбадьорила, все, мені полегшило, в мене там загорілися очі, з'явилась посмішка і побігли. Це працює? Це той показник, що воно вплинуло на тебе добре і воно там не піде до тебе в бока. Воно піде в бока, якщо робити це регулярно. Дякую. Дякую. Так, якщо дивись, про каву ми поговорили, як вона впливає, так? Цукор, З приводу цукру, це абсолютно фізіологічно, нормально, що ми після того, як ми щось солоденьке з'їли, ми відчуваємо збільшення енергії. Прилив енергії, так, дякую. Тобто, щось солодке, воно підвищує рівень цукру в крові. Але якщо уявити собі таку уявну шкалу, графу, як ми в графік вчили в школі, то, наприклад, наш рівень енергії був десь отут, ми випили чи просто з'їли щось солодке, він піднявся. Так. Але чим вищий цей пік, тим більше відчутніше буде те, що коли енергія знижується. Угу. Тому, коли ми з'їмо щось солодке, і це через те, що в нас поступила глюкоза, цукор в організм, ми почуваємося в найближчий час добре. Але потім буде такий ніби як відкат енергії. Угу. Тому можна сказати, що це так зване запозичення енергії у себе в майбутньому, угу. коли ми вживаємо ці такі приємні кави та щось солодке. Що можна зробити, щоб цей пік зменшити? Тут є декілька порад, але одна з таких найважливіших є така порада в дієтології. Це кава sweet with protein, тобто покрий солодке з протеїном. Якщо ми вживаємо цукор з чимось в те, що містить білок і менше жирів, цей пік глюкози, він буде набагато нижчим. І енергія, яку ми відчуваємо після того, коли щось поїли, буде зберігатися довше. Наприклад, що це може бути? От конкретно, що це може бути? Цукерка з чим? З м'ясом? Прикольно. Можливо, це буде йогурт можна з'їсти, чи можна з'їсти шматочок сиру. Чи, наприклад, деякі люди кажуть, я з'їла банан, в мене не було енергії,
Це непогано, але такі фрукти, вони теж підвищують рівень цукру. Тому, якщо ми їмо банан, то можна з'їсти трошки, наприклад, горіхів, арахіс смакує, чи арахісова паста. Окей, давай пояснимо для наших глядачів та слухачів, які нас зараз слухають, так? Все ж таки, як правильно написати в тому ж штучному інтелекту цей термін, для того, щоб він тобі дав поради, що ти можеш вживати. Ну, всі зараз користуються штучними інтелектами, так? І ти йому там закинув якусь думку, він тобі розшифрував, да? Там, наприклад, я там в нього закидаю всі свої вітаміни, які я п'ю, так? І він мені показує, що, де, коли, як пити. Окей, я все це взяв, скинув лікарю, лікар сказав, да, все окей, підходить. Дякую. Тож, як правильно написати, щоб він тобі написав цю таблицю? Поєднання солодкого з чим? Як правильно вживати солодке з білками, щоб в тебе трималася енергія? Дайте короткий промпт. Промпт для штучного інтелекту. Як ми кажемо це? Боже, я навіть не мог би подумати, що можна так сказати. Лікар, дайте промпт для штучного інтелекту. Я знаю, що я відходжу від теми промпту, але почнемо з того, що загалом людина не прилаштована до того, щоб харчуватися часто. Тому треба бути обережним з тим, наскільки часто ми перекусуємо, і оптимальна частота того, скільки ми їмо, це 2, максимум 3 рази в день, включаючи перекуси. Так. Але якщо вже так сталося, що треба чимось перекусити, немає часу і щось треба знайти, то можна подумати так. Наприклад, напиши для мене декілька варіантів здорового перекусу, що будуть давати мені стабільний рівень енергії і що не будуть підіймати рівень цукру. Що, можливо, це можуть бути продукти з низьким глікемічним індексом, чи ті, що гарно комбінуються. Можна сказати, що з штучним інтелектом слідкуй, будь ласка, принципу, те, що я сказала до того, так, покрий солодощі протеїном, тобто cover sugar with protein. Промпт є. Дякую. Добре. Друзі, Дякую. Якщо у вас є якісь ще питання, ви, будь ласка, можете ставити в коментарях. І якщо наші зустрічі з Анією у майбутньому будуть так само вам корисні, і ми можемо збирати ваші питання, і Аня може давати на них відповіді так само в нашому проєкті Go to Podcast. Окей? Залюбки. Залюбки. Супер. Їдемо далі. Енергія – це дисципліна чи генетика? Тому що багато кажуть, що людина суперенергійна, вона така потужна, клас, вистачає на все енергії і таке подібне, так? Або це все ж таки просто людина з звичайною генетикою, там генетично не було закладено, щоб вона була суперпотужна, суперенергійна, а ця людина просто тримає дисципліну і нічого. На твою думку? Це все важливо. Єдине, що генетика може нам допомогти зрозуміти, як нам взагалі з цим інструментом, що нам дав Бог, чи хто у що вірить, як нам з цим жити? І як його правильно налаштовувати? В плані генетики я б сказала, що більшої частини випадків важливіша епігенетика. Тобто те, як ми живемо та чим ми себе оточуємо таким. Наприклад, є безліч досліджень, як впливає епігенетика на генетичну схильність до якихось захворювань. І навіть якщо є спадковість і по обом лініям, це значить і по матері та по батьку, значить, найчастіше це значить, що схильність вдвічі більша. І, наприклад, якщо у людини в сім'ї у всіх був високий рівень холестерину, значить, що буде в майбутньому високий рівень, підвищений тиск, як наслідок інфаркт міокарда, інсульти і так далі. Але якщо знати це про себе, про цю схильність генетичну, то можна вже ще з молодшого віку починати правильно харчуватись, робити необхідну кількість вправ і налаштовувати свій побут так, щоб не допустити до цього. І це не просто так, що ти дисципліною можеш
це справді може дисципліною щось покращити, але це комплекс і відношення до життя, і того, що ти взагалі робиш з ним. Наприклад, було таке цікаве дослідження під час Другої світової війни у Нідерландах багато жінок голодували. І у вчених була можливість дослідити, що сталося з дітьми, яких вони народили протягом наступних 60 років. І під час того, коли жінка голодувала, цей плід, що був у неї в утробі, в животі, він теж був так налаштований, тобто в нього вже змінилися деякі біохімічні процеси, і так, щоб зекономити енергію в моменті, щоб забезпечити його виживання. Ці діти, багато з цих дітей народжувалися маленькими, тобто маленький плід був. Але що з ними ставалося потім? Ці діти, вже коли вони ставали дорослими, багато з них мали схильність через цю генетичну мутацію, що сталося під час голодування матері, вони мали схильність до того, щоб набирати швидше вагу. Тобто багато з них стикалося з надмірною масою тіла, з ожирінням і всіми наслідками, що вони мали. Тому якщо знати про себе це, що в мене є такий ген, наприклад, так, і чи є така схильність, то можна з цим щось робити. Тому що не можна порівнювати дві людини, навіть якщо вони живуть в одній квартирі, порівнювати їх умови і казати, що ми живемо однаково, значить ми маємо себе однаково почувати. У всіх різний генетичний набір, і тому що стосується енергії, це теж саме. Якщо ми знаємо, з чим ми працюємо, ми знаємо, як вирішити якісь питання та запобігти тому, щоб щось сталося в майбутньому. Тобто ми можемо проаналізувати те, що відбувалося з нашими бабушками та дідусями, так, подивитися там на своїх батьків, якщо там мій батько худенький, все, можна віджиратися. Якщо мій батько був дуже великий, то треба зупинитися і, як то кажуть, заклеїти собі рота, щоб не вживати там або не їсти дуже багато солодкого, щоб генетично, якщо ти спрямований, то треба бути обережним саме, наприклад, з цими продуктами. Може бути? Ну, це ми вже, звісно, що дуже далеко пішли в генетику. Да. Так, такий мав би бути наглядний приклад, який нас повів туди десь до предків. Але худі люди теж можуть мати підвищений тиск і проблеми з холестерином. Це може бути одним з джерелом аналізу для того, щоб зрозуміти. Є деякі показники, і, наприклад, деякі з них я іноді рекомендую своїм клієнтам зробити, щоб подивитись, чи взагалі є генетичний ризик, чи його немає. І щоб не гадати, це краще зробити об'єктивним в лабораторних умовах, ніж дивитись, тому що ми не знаємо, як це по факту повпливало. Можливо, на когось повпливало якийсь спосіб життя чи голод в минулому, можливо, на когось це не повпливало. Тобто це індивідуальна історія. Зрозуміло. Давай повернемось до самоаналізу. Як ми можемо хакнути або біохакнути нашу енергію? Умовно кажучи, це повинно бути все одно медичне дослідження, да, що впливає на нашу енергію, або це ми можемо зробити самостійно, наприклад, зранку прокинутись і зрозуміти, мені для того, щоб хакнути мою енергію, щоб її було більше, мені треба зробити там декілька тисяч вправ, можна кажучи, не тисяч вправ, а 100 вправ якихось там, або 10 вправ, щоб в мене була далі класна, весела енергія на весь день. Да? Або це все ж таки без медичної, тут ніяк. Як буде? Я думаю, що дуже багато можна зробити самоаналізом і веденням якихось закономірностей. Дуже допомагає щоденник. Є дуже багато застосунків, які допомагають зрозуміти ці взаємозв'язки. Тобто від того, що ми пишемо, чи якийсь прилад для нас пише, наприклад, розумний годинник, чи якесь кільце, записує, що ми робимо протягом дня, ми можемо це додатково адаптувати тим, що ми з'їли, і потім, що ми робили, можливо,
якась соціальна зустріч для нас повпливала так, що ми себе гарно почуваємо. А можливо, після регулярних зустрічі з кимось ми себе почуваємо навпаки погано. І якщо зрозуміти ці взаємозв'язки, то в принципі багато може чого дізнатися, і навіть без медичної освіти. Якщо не виходить це зробити, то можливо і адаптувати і тим, що ми уникаємо деяких чинників чи адаптуємо якось своє життя, щоб не ставалося того, що забирає енергію, тоді вже, звісно, треба звертатися до спеціаліста і разом розбиратися, тому що дуже багато є чинників. Угу. Ти як спеціаліст, ти можеш допомогти людині, яка, точніше, тобі буде легше допомогти людині, яка прийде зі своїм щоденником, так, зі своїми спостереженнями, і ви вже бачите в цілому картину, що відбувалося, наприклад, протягом року. Це повпливає більше на правильність побудування стратегії у майбутньому? Звісно, це дуже класно повпливає і на веденнях, коли я супроводжую людину для того, щоб імплементувати якісь поради в житті, я спочатку спостерігаю, що взагалі людина робить, які в неї є звички, харчові та повсякденні, і лише потім, розуміючи саму людину, чому і загалом, як це в неї відбувається, її життя, і лише тоді можна дати повноцінні поради. Тому що сказати, там треба більше спати, ми це вже всі чули. Але як це насправді застосувати у себе в житті, це інша історія. Один біохакінг мій особистий. Я почав погано спати, тому що в мене телефон постійно лежить біля голови. Як там, півметра від голови, тому що будильник буде зранку мене прокидати, я такий взяв, вимкнув і далі собі сплю, або прокинувся і поїхали далі. Да? Я включив таку функцію, щоб ніхто не міг мені зателефонувати, ніхто не міг там написати мені, тому що деякі наші колеги, друзі починають активничати вночі, і це дратує, ти прокидаєшся, ти потім далі спати не можеш. І це перший біохакінг, який я в 37 років зрозумів, що треба включити, не турбувати вночі, і там виставив собі окремі додатки, якщо щось трапиться, так, він там почне пробивати сигнал. І це перший біохакінг, який мені допоміг мати більше енергії після сну, ніж прокидатися роздратованим, тому що тобі вночі хтось писав, телефонував, а ми зараз такі роздратовані, що потрібно там швидко відповідати, тому що швидше відповів, окей. Швидкість прийняття рішення набагато більше, коли ти одразу відповідаєш, да? На відміну від того, що ти там через день відповість. Даш відповідь на це питання там в телефоні чи в Телеграмі, чи там десь в якихось соціальних мережах, або на ту ж саму пошту. Да. Окей. Класно, що в тебе вийшло знайти такий взаємозв'язок. Це дуже класний приклад самоспостереження. 37 років. Краще колись це зрозуміти, ніж ніколи. Да. Скажи, будь ласка, перші 3 або 5 кроків, які потрібно людині зробити, щоб прокинутися після того, як вона прокинулась, для гарної енергії на цілий день? Я би сказала, що перше – це світло. Так. Це один з маркерів того для мозку, що зараз день. Так. І треба бути вже активним. Тобто підійти, подивитися на сонце. Ідеально. Ідеально спати в темноті, так. Зранку прикинутися, відкрити, чи щоб вони автоматично відкривали штори, чи самому класно подивитись на сонце, на небо, навіть якщо похмуро. Так. Все одно діє це сонячне світло. Так. Якщо зовсім темно в квартирі, включити всюди світло. Є ще класний момент такий, це світловий будильник, який... Розказати трошки. 37 років я це не знав. Для мене світловий будильник – це відкриваєш просто штори, і в тебе, ось тобі сонце попало на очі, все. Це один з найбільш турботливих будильників, які взагалі можна придумати, тому що це так, як наше тіло, наші предки прокидалися від світла, засипали, коли було темно. Тому цей світловий будильник, він створює ввечері поступово атмосферу того, що зараз закат сонця. Так. Вночі він повністю темний. І зранку, той час, коли нам треба прокидатися, він поступово, так як і сонце, поступово стає настільки яскравим, що в ідеалі людина має прокидатися від цього яскравого світла. Супер.
Так. Світло є, Так. перше. Окей, Далі. світловий будильник, дякую. Не чув про це. Окей. Друге. Угу. Друге, я думаю, що це фізична активність, пройтись, щось зробити, як, в принципі, всі і роблять. Тобто ми відкрили очі, не лежимо годинами в соціальних мережах, як, на жаль, багато хто робить, а просто прокидаємося і щось робимо. Випити водички, відновити свій водний баланс, що ми там за ніч пітніли і так далі. От. Третє. В ідеальному світі це були б справді якісь вправи додаткові. Я знаю, що це не для всіх реально, але можна ці вправи починати робити лінивим способом, ще не знаходячись в ліжку. От. Я чув такий тезі, що якщо ти взяв зранку телефон, як тільки ти прокинувся, якщо в тебе задзвонив будильник, ти береш, починаєш скролити стрічку, все. Енергії не буде. Це правда? Частково так, тому що ми входимо в ці події, які відбуваються, ми вже розумом повністю від свого тіла. Тобто ми онурюємося туди. Онурюємося, гарне слово, так. Ми занурюємося в цей вирій подій, що відбуваються в соціальних мережах, воно нас відволікає. Ми забуваємо взагалі про те, що ми хотіли в туалет, що ми хочемо пити, що ми хочемо їсти, що ми хочемо вже нарешті повернутися на інший бік. Це все просто ігнорується через те, що ми ігноруємо важливі такі сигнали нашого тіла. І тому частково, я думаю, що і вже частина когнітивної енергії пішла на те, що ми просто і віддали нашу увагу іншим людям. Просто подарували просто так, і на себе зранку нічого не залишилось. До речі, що ще зранку можна зробити, якщо вже відійти від того, як ми прокинулися, це поснідати. І поснідати бажано з амінокислотами, тобто з білками, тому що саме амінокислоти дають нам енергію, яку ми далі використовуємо. Скажи, будь ласка, деякі люди давайте я спробую, кажуть так, давайте я спробую день-два, та ні, воно не працює, погана порада. Коли ми повинні зрозуміти, що воно працює? Що маю на увазі, що коли ми не беремо зранку телефон, а, наприклад, після того, як ми прокинулись, через півгодини взяли тільки в руки телефон. Це ідеально, але, знаєш, якщо ти вже багато років так робиш, я дуже сильно реаліст. Я розумію людей, які до мене приходять. І не можна від однієї звички за 2-3 дні повністю позбутися. Це має відбуватися поступово. Якщо ми щось можна, звісно, знаєш, як пластир зірвати і дуже різко зробити. Але якщо ти знаходишся в тих же самих умовах, в тих же стресових умовах, оточенні, то шанс того, ризик того, що це все повернеться знову, дуже високий. І тому, наприклад, на супроводженнях я намагаюся так показати людям, що їм треба це робити все поступово. Якщо ти зараз годину зранку проводиш в телефоні, постав собі таймер, наприклад, сьогодні було 60 хвилин, добре. Завтра я зроблю 50 хвилин. 60 хвилин зранку. 60 хвилин, так, правильно, хвилин. Година часу в телефоні. Є такі? Є такі люди, є такі, які довше проводять час, так. Наприклад, так, це був приклад. І, на жаль, світ такий. Я багато вже історій чула. І, по-перше, ми стикаємося з реальністю. Це не завжди приємно, що щось, можливо, не так функціонує, як би хотілося. Але добре. Не забувати себе хвалити. Ми в себе вже похвалили, що ми молодці, ми помітили це. Це вже перший крок. І далі ми починаємо зменшувати час. Починаємо придумувати, що б нас могло так замотивувати, встати і зробити, можливо, щось інше. Раніше. Інший додаток. Можливо, додаток з медитацією. А це дійсно класний хакінг. Супер. І все ж таки енергію треба як ресурс збирати, тобто енергія – це ресурс, чи енергію потрібно тренувати? Виходячи з нашої розмови, я розумію, що треба її тренувати. І це совокупність багатьох факторів, яких мені треба собі заборонити, щоб все ж таки вона в мене була. На твою думку. Спрацює чи не спрацює? Твоєму реченні заборонити, воно так звучить так, що якщо ми щось кажемо, щось забороняємо робити, ми маємо завжди знаходити якусь альтернативу. Чи логічне пояснення, і тоді вже альтернативу. Поступове звикнення до чогось нового.
Повертаючись до питання, чи тренувати, чи зберігати. Ну, звісно, якщо ми будемо зберігати свою енергію і казати, я не буду працювати щось фізичне, тому що я зберігаю свою енергію, мені треба буде, не знаю, попрацювати завтра, поговорити з кимось, чи попрацювати завтра 8 годин і нічого не роблю через те, що я зберігаю енергію, це така утопія. Казати так, що ми будемо тренуватися більше, щоб енергію збільшити, і тим самим не даючи собі, наприклад, часу на відновлення, це інша утопія. От, я б сказала, що взагалі, якщо в такому навіть філософському сенсі сказати, то енергія, вона завжди є, вона просто переходить в різні форми. От, і повертаючись до фізичного, до тіла, те, що ми відчуваємо як енергія, це просто совокупність біохімічних процесів, що працюють. І треба розуміти, що якщо ти позаймався спортом, зараз в моменті ми витратили енергію, так. Але ми попрацювали і також на те, щоб покращити роботу мітохондрій, це таких клітин, що відповідають за енергію. І ці мітохондрії зараз ми відчуваємо спад енергії, можливо, так, під час спорту ми втомлені, хочеться відпочити. Але потім, через те, що біохімічно ми запустили ці процеси, ці мітохондрії нам далі скажуть, добре, ти тоді попрацював, ми тепер працюємо класніше, і енергії у нас буде вистачати довше, надовше. Але треба для цього, щоб був такий гармонічний взаємозв'язок між відпочинком та навантаженням, має бути теж час на відновлення. Так. Кожен подкаст відбувається з коротким бліцом. Матча чи еспресо? Матча. Чому? Я інколи буду ставити це питання. Тому що матча, в ній теж є кофеїн, але в ній також ельтіанін, і наше відчуття енергії більше, довше, після того, як ми матча вживаємо. Після кави ми себе відчуваємо бадьорим годинку десь, можливо, трошки довше, але я особисто обираю еспресо. Я більше люблю каву. От. Солодощі все ж таки бадьорять чи забирають багато енергії в майбутньому? І те, і те. Супер. Окей. Це довге питання, тому тут так, можна багато говорити. Окей. Найголовніше крадій енергії у сучасної людини? Багатозадачність. І на роботі, і всюди? Думаю, так. Так. І особливо коли це довго відбувається. Якусь трошки часу протягом дня можна собі дозволити, але якщо казати вже глобально, якимось одним словом, то багато людей думають про одне, роблять інше, нагадування стоять про ще щось, і в голові в тебе часто немає концентрації на чомусь одному. Угу. Зрозуміло. Біохакінг – це таблетка чи спосіб життя? Спосіб життя. Скільки годин сну потрібно саме людині, щоб почуватися ідеально? В тому числі залежить від генетики, в середньому від 7 до 9 годин. Біохакінг, який ти перевірила на собі, більш за всього запам'ятався? Це практика повернення уваги в тіло. Так. Я це проходила на курсах медитації віпасани, потім мені давала якраз моя психолог таке завдання. Далі я створила для себе медитацію, і є декілька питань, які допомагають мені, можуть, в принципі, допомогти кожній людині повернутися назад в своє тіло. Це, якщо робити це регулярно, то це стає звичкою, і ми більше відчуваємо, що взагалі відбувається. Цікаво. Тема для наступного подкасту. Контрастний душ чи все ж таки медитація? Ну, якщо узагальнити, то зранку контрастний душ, звечері медитація. Супер. Один аналіз, який кожен має здавати хоча б один раз на рік. Сильно індивідуально, але, напевно, загальний аналіз крові. Що гірше для енергії – недосип чи постійний стрес? І те, і інше, але, напевно, постійний стрес гірше. Чи можна бути енергійним, живучи в великому місті? Звісно. Ваша улюблена корисна звичка, яка не коштує жодної копійки? Самоусвідомленість, режим. Найпопулярніший міф про вітаміни, у яких не варто вірити?
Напевно, один з тих, що кожному треба раз в півроку пропивати мультивітаміни. Чи те, що вітаміни всім потрібні. Такі два контрасти. Окей, сніданок обов'язково чи за бажанням? За метаболічною потребою. Якщо з вечора сильно поїв, зранку можу пропустити сніданок? В тебе є голод? Ні. Ну, якщо нема голоду, то краще себе не силувати. Але, на мою думку, сніданок – це одна з важливих класних звичок. Їсти треба за потреби чи за планом? Чи за стандартом, як зазвичай? Якщо є голод, то треба їсти. Якщо нема, не треба себе силувати. Окей. Дуже цікаве наступне питання. Хто довше переживе? Іпохондрик чи пофігіст? Реалістичний оптиміст, я би сказала так. Людина, яка оптимістично налаштована на життя, але вона розуміє реалії. І останнє питання. Яку головну пораду ви б дали людині, яка відчуває, що її батарейка на нулі? Не намагати себе активізувати енергетиками, а можливо зупинитись і подумати, що взагалі привело тебе до цього стану. Аня, велике тобі дякую, що ти прийшла до нас сьогодні в студію, Латі студію у 3-му районі Відня. Ми поспілкувалися з тобою на дуже цікаву тему, тому що вона зараз у всіх болить, так само вона в мені болить, тому що енергії інколи супер не вистачає. Ідеї взяти ти не знаєш, типу все є, солодощі є, кава є, сон є, але все одно хочеться більше. Тому якщо у вас є ще питання, якщо залишились питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях, і ми обов'язково зустрінемось з Анією у наступному подкасті і проговоримо саме ваші питання. Аня, велике тобі дякую за те, що прийшла, і за те, що виділила час на те, щоб поспілкуватися на цю тему. Дуже дякую, класний досвід і дуже дякую за класні питання. Дякую.